Річка? Озеро? Ні, ви помиляєтеся. Тут під шаром води проїжджа частина. І ні, не для каної чи то резинового човна. Це дорога на вулиці Панькевича після дощу. Ні проїхати, ні пройти. І така ситуація щоразу після дощу. Однак біда не тільки в тому, що залило дорогу і тротуар. Плавають і дворові угіддя. А тепер маю зайти до хижі отак же по забору. Все, повно до колін вода. Дивіться. І так кожен день. І так після кожного дощу. І ось таким шляхом щоразу після навіть незначного дощу доводиться добиратися до своєї хати пані Марії. Жінка проживає в Ужгороді на вулиці Панькевича вже майже 30 років. Каже, всі ці роки до водоканалу, чиновників, як на роботу. Меблі плавали, кухня плавала, все плавало. Ми обращалися до мерії, ніякого не було, ні від них ні підтримка, ні матеріальної допомоги, нічого. Вони мені говорять, наприклад, Карташов мені каже, що із-за того, що у нас низький фундамент на будинку. Все. У воді все, весь двір, квіти, а під час дощу вода і в хаті, у якій і без того сирі стіни. Пані Марія каже, боїться, що в якийсь момент хата просто впаде. І така ситуація не тільки у цієї жінки. 90-річна бабуся, що живе по сусідству, із хати взагалі вийти не може. Та що там з хати, встати з ліжка? Адже навіть у кімнатах вода по кісточки. Син бабусі, пан Петро, знервовано дзвонить у водоканал і до депутата округу. Раді Богу, треба щось робити, думати, ні? Каже, за роки вже і не сподівається на допомогу, однак хто його знає? Журналістам чоловік розповідає, в чому проблема. Мали міняти каналізації повністю до Довманинського моста, труби щезли, поміняли до електростанції, зробили центральний прийомник. Все, труби щезли, обіцяють, вже скільки років обіцяють каналізацію зробити. Тут ще за царя гороха труби стоять, керамічні труби 350-ки стоять. Десь так. Домов не строїли п'ятиетажок, я говорю, це чортову душу. І коло внутрішніх войск дома настроїли тут і включили все в одну систему, каналізаційну систему. Колись тут функціонував маргариновий завод, представники котрого спустили відходи через загальну каналізацію. Ось тоді, майже три десятки років тому, вперше і залило вулицю Панькевича. Труби забило. Окрім того, роки йдуть, в районі почало з'являтися все більше жителів будинків, а каналізація одна. Тож застарілі системи не встигають впоратися із об'ємом води і потребують заміни. Та куди тільки не зверталися жителі, все марно. Я думаю, що треба звертатися колективно всім мікрорайонам, щоб тут приймали якісь міри і інженерні споруди ремонтували, міняли. Є і такі жителі району, що від такої стихії тільки тішаться. Аліса, вийди сюди. Вийди. Аліса, сюди вийди. Але лабрадор Аліса єдина, кому до вподоби місцева лагуна. Тож вже з наступного тижня жителі планують звертатися колективно як у водоканал, так у мерію.